5 ілюстрованих казок Закарпаття побачать світ у рамках програми «Інклюзивне мистецтво», написані легкою мовою для тих, хто має труднощі з читанням. У такому форматі презентували інклюзивне літературно-художнє видання в Ужгороді. Проєкт, який направлений на залучення людей з інтелектуальною інвалідністю до культурного життя. Україна стоїть на першому місці по кількості психічних розладів. Тобто це велика кількість людей, але з них 80% – це ті, хто і можете навчатися, і читати нескладні тексти. Тобто це дуже велика аудиторія людей, які потребують такого формату. Видадуть інклюзивні казки тиражем у 500 екземплярів, а також будуть доступні у форматі PDF. Тексти обрали з тисячі, зосередилися на маловідомих для читача, далі їх адаптували для легкого читання. Якщо взяти, скільки є казок, то найбільше казок записано саме на Закарпатті. Це наш бренд, який треба просувати. І, власне, цей проєкт є якраз з тим брендом, є тою можливістю, щоб його більше рекламувати на всю Україну, оскільки ці 500 книжок підуть по всій Україні. Багато логотипів різного плану. Це були і орнаменти закарпатські, і з пір'їнкою, і дуже багато сонечок, які, до речі, створювались не на комп'ютері, а вони малювалися вручну олівцями і фарбами. І мені дуже приємно, що ви з таким смаком вибрали саме той логотип, який і був і мені до вподоби. Персоніфікований логотип. Він дуже такий задорний, веселий, добрий, і по ньому дуже зразу нас можуть впізнати, що це наш проєкт. Тексти проходять апробацію в індивідуальному і груповому читанні з учасниками Товариства захисту осіб з інвалідністю «Надія». Тестування текстів проводить психолог. Ми читали, ми обговорювали, хто є головним героєм, які є ще там, хто присутній є в касті, сюжет. А коли бачили слова, що вони не розуміють, спробували питати. По їх очам, по їх реплікам ти розумієш, що є зрозумілим, що є незрозумілим. І іноді були ситуації, коли слово, яке ти розумієш в одному сенсі, для них воно звучить в іншому сенсі. Тоді це є така галочка вже, що його треба змінити. Зрозуміти, чи є зрозумілим текст. В даній ситуації ми працювали з людьми старше 18 років. Мені здається, що наше таке суспільство все ж таки робить величезний крок вперед, бо це не є запит від батьків або від організацій, які працюють з людьми з інвалідністю. Це є такий, ініціатива від людей, які хочуть бути дотичними, не маючи цього досвіду. Проект реалізується за фінансової підтримки Українського культурного фонду. Долучилася до нього також громадська організація «Центр культурних ініціатив Фортеця Унг».